Друга найбільша фондова біржа Німеччини, Börse Stuttgart, восени почне торгувати криптовалютою. Про це йдеться в повідомленні на сайті біржі. Наш додаток під назвою Bizon спростить процес торгівлі криптовалютою для споживачів. Вперше криптовалютний сервіс буде підтримуватися традиційною фінансовою біржею. Основний запуск для масового використання буде проведено восени 2018 року, йдеться в повідомленні. Також йдеться про те, що на біржі будуть доступні торгові пари з Bitcoin, Ethereum, Litecoin і Ripple. Пізніше додадуть і інші криптовалюти. Усі транзакції, з якими будуть здійснюватися без комісії.